Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба, і ми з вами будемо мати свіжину, як то кажуть. Ми зарізали кабанчика, от, він красавчик у нас, гарненький, спокійненький був, файненький, виріз гарненький, от зараз ми будемо його смалити і будемо тоді його розробляти і готувати з нього смакоту. Оце в нас солома. Не радно, там ще одно є радно знятої соломи. І будемо працювати. Так що такі то діла. Ну, поки місь пауза. Будемо починати смалити. Отако. От так ми обложуємо соломою. І обидва Ігоря обложують, ну а я буду керувати. На, їх підпалив, бо я одною рукою не підпалив. Це не стоїть. Жіть, що підпалив. Мій тузик втік. Ось так змалимо. Ну, це ми, як то кажуть, обдерли шерсть, чи ще кажуть, пархи. От. Ну, а тепер будемо на чорно смалити, щоб файно повисмалювати всю шерсть, щоб не було ніде нічого. Як почорнимо, тоді покажу. Ратиці ми вже пообдирали всі, бо вони обираються так само, перший раз осмалюються. Ось так з того боку. Ну, думаю, буде смачно. Хай ми досмалимо. Так що таке то діло. Ось такий красавчик у нас. Хрушик. Оце так робиться чорнова посмалка, чи смаління, чи як його, навіть не знаю, як правильно. Ось так воно має бути файне жовте. От. Значить, як. Гарно. І буде дуже ароматна і смачна шкірочка. Так. Десь смакота в нас, так що. Такі то діла. Отак. Смалимо соломою наше поросятко. Поросятко хрушик. Ні, там посмолилося вухо гарно. Та воно. Та воно не страшно, голова тверда шкіра. Ну дивися, чи ще? Дивлюся по тому, то нормально. Так, там нормально, але я кажу, голова не піща. Вухо зразу зіжариться, помиємо і буде смачно. Головне мені файно рило посмоліть, бо я люблю рило. А все остальне то таке. Знімаю. От так Ігор підложую до голови. Тут Ігор старий підложує ще спиночку гарно посмолити, щоб часом шерсті не було. От, і воно собі, бачите, як йде поступово, поступово. І смалить. Буде мій кабасю красавчик.
О, пішов вогонь. Тут от чуть-чуть так зворушив. Тут? Ага. Ось так, так, що воно. Так, вона треба трошки далі взяти. Ой, вибачте, затулила. Ось так. Робиться. Сумно. Робиться красота. Ладненько, як покрасимо його на чорне, посмалимо, тоді покажу, яке воно має бути. Так, отак ми його почорнили. А це тут ми присмалили. Ну, так як на перший раз, буде смачно. Зате вже готове, зразу буде кусок спеченого. От, бачите, мій красавчик чорно. Почорнили його, зробили таким темненьким, щоб він висмалити гарно всю шерсть, щоб не було на ньому шерстинок. Ну, а так як один дядько у нас казав, кає краще буде холодець застигати, якщо більше шерсті. Ой, то був цілий анекдот. Розказував, кає прийшли колоти свиню, та й вже посмалили її, ще там миють, труд, трохи домивають, а той, хто прийшов допомагати, каже, та хвати її вже там терти, вже давай вирізати, грудину вирізай, будемо свіжину робити, щоб куча жарила. Каже, та ти дивися, ще тут трохи шерсті, треба її файно вишкувати. Каже, та ти не переживай, тим, каже, лучше холодець буде застигав. Та й ото таке, так що, такі то діла. Отут ми одне місце, де ми присмалили трошки. Ну, нічого, нічого. Таке буває. Ну, будемо смалити другу сторону. Ну, це вже другу сторону чорнимо. Висмалюємо. Надаємо йому темного кольору. І тоді будемо починати мити. О, хтось до тебе дзвонить. О, так, бачите, чорний. І зараз йду виносити воду і будемо починати мити нашу куцю, нашого кабанчика. От. Ну, соломою теж хорошо, ви знаєте. Ось таких дві радинці соломи невеличких було. Куцька посмаляна і ароматна буде. От, так що, от такі то діла. Отак. От дивіться, чи файно чорне, файно посмалене. Чи шерсть висмалена, подивиться зараз. Якщо шерсть висмалена, все, будемо починати мити. О, присмалив на нозі. З тієї сторони, з тієї сторони знов. То сама ніжна шкіра, яка дуже боїться, ще коло задньої ноги отут так само боїться. Дуже присмалюється, там сама тонша шкіра. Ну, нічого. Я думаю, смачно буде. Так що такі то діла. Оце так ми посмалили. Тепер поливаємо водою, щоб воно гарно відійшло, відпарилося. І зараз будемо обшкрабувати, мити. Отак на бляху ложиться, щоб не в болоті було. А потім покажу далі, як ми ложимо. Що робимо? І зараз будемо чистити. От я візьму води. Чому я не показую? Так, о, я буду поливати, а Ігор буде мити. Бачиш, забула дротянку взяти, винести. Зараз винесу, щоб ноги мити було чим. Отак саме легше, то дротянкою мити, ножки вимивати. Рабенький буде. Так, хтось до мене дзвонить.